Давайте постриваємо по пеньках безпрецедентного позову, який 2 тижні тому АТКБ «Приватбанк» подав в канцелярський суд штату Делавер проти колишніх власників банку Ігоря Коломойського і Геннадія Боголюбова. Давайте зафіксуємо у пам'яті деякі моменти, щоб коли до вас прийдуть онуки і запитають: «Діду, а розкажіть, як Україна засудила олігарха?» Ви мали б що відповісти. Існують злочини без судової перспективи. Це знає кожен юрист. Ви можете 100 разів підозрювати сусідку у ворожбі, але ніколи не доведете зв'язок між яйцем, прикопаним на городі, і тим фактом, що у вас повиздихали індичата. Ви можете 100 разів підозрювати Коломойського у кришуванні мафіозних потоків, шахрайстві та ухиленні від податків, але ніколи не доведете, тому що «Приватбанк» – це броня. Це фасад, бездоганне прикриття, це єдина у своєму роді технологічна ширма, манок, на який летіли метелики з усієї України. Це зараз ми знаємо, що за цим фасадом ховався іще один тіньовий банк зі своєю структурою, керівництвом, персоналом. Це зараз ми знаємо, що депозити, зібрані широкою сапою, тут же виводилися на тіньові рахунки і видавалися у вигляді мільйонних кредитів своїм фірмам. І що відразу після оформлення такого кредиту, переважно це були кошти на розвиток бізнесу, вмикався механізм екстреної, злагодженої, відпрацьованої до дрібниць пральні. І кредитний рахунок моментально, протягом кількох хвилин, розпадався на десятки, сотні переказів і трансферів у ті самі офшори, якими всі роки кололи очі Порошенкові мінуси та інші незалежні медіа. І що у «Приватбанку» була непримітна філія на Кіпрі, куди стікалися рівчаки золотого дощу. Тільки стікалися вони на особистий рахунок Коломойського і Боголюбова. І вже звідти Ко і Бо, яких у американському позові іменують кінцевими бенефіціарними власниками, виходили не убогими родичами, а найкрупнішими приватними інвесторами на глобальному ринку. Протягом 10 років, тобто за період з 6 по 16 роки, вони скупили пів Америки. Вони інвестували у Нью-Йорку та Флориді, Клівленді, Огайо, Гарварді, Іллінойсі, Далласі, Техасі. А штат Делавер взагалі можна переназвати. Це суцільний Беняленд, міста елітарної нерухомості, підприємства, роздрібна торгівля, переробна промисловість. А тепер уявіть собі Віник. Звичайний кухонний віник. Його держак – це наш український «Приватбанк». Стяжка посередині – це кіпріотська прокладка. А прутики – це сотні схем по всьому світу, це тисячі угоди покупок, це кілотонни, це мільярди доларів, вкладених у нерухомісті предмети розкошу. Кожен такий прутик сам по собі не викликає підозри. Більше того, немає можливості прив'язати його до інших прутиків. Вони живуть у різних юрисдикціях, різних штатах, різних країнах. Їх неможливо скласти докупи, якщо ти не вхопився за інший кінець віника. Якщо ти не знаєш походження кожного відмитого долара, якщо у тебе немає доступу до тіньової бухгалтерії, якщо ти не маєш оригінальних документів. Жодна фінансова розвідка світу, жодна спецслужба не може похвалитися тим, що накрила чорну бухгалтерію на суму 470 мільярдів доларів. А нашим вдалося. Під нашими маємо на увазі одного сивого президента і одну не менш втомлену голову Нацбанку. Так, ту саму у смішних ухах. От скажіть, як можна було всією країною потішатися над ухами і не помітити очі акули під білявим чубчиком? І от тепер, здається, починають сміятися ті, хто засміявся останнім. Нервово посміюються клерки американського суду, яким привезли 3 контейнери підтверджуючих документів. З усіх сил тримають посмішку американські конгресмени, яким доведеться щось робити із практикою сліпих компаній. Демонстративно регоче кудлатий бабушка у Києві, але сміх у нього неприродний зробився. Так ніби у запису. І різко посерйознішали креатури Коломойського. Одну із них вже навіть клоуном незручно назвати. Чого похнюпився? Невже не радий, що Україна поверне додому 470 мільярдів доларів? Ти подумай, які ми зарплати вчителям тоді забабахаємо? Підписуйтесь на Пенса, ставте лайки, поширюйте ролики, додавайте їх до своїх плейлистів, бо частину прибутку Пенс направить бійцям на перемогу, тож це буде і ваш внесок у перемогу України.